Пан Олександр живе неподалік, проте чекати на трамвай на цій зупинці йому страшно, бо там... Деруться між собою, можуть навіть бити ті, хто на остановці сидить, тому що вони неадекватно себе ведуть. Це регулярно, навіть як-то мимо проходив, вже крові була, тому що і по ночам тут торгують. Саме на зупинці місцева наливайка, та сьогодні її тимчасово закрили через наш приїзд. Потенціальні клієнти чекають на лавочці. Ми були тут і у п'ятницю, намагалися поспілкуватися з персоналом. Продавчині почали кричати, а чоловік, як почув це, кинувся на нашого оператора. Та почав його лупцювати. Все це бачив Євген, бо працює прибиральником у закладі. Жаліється, від таких відвідувачів лише проблеми. Просто вбираю цю територію, остановку, от все. Ви бачите? Чистенько все, гадят время. Ну что я сделаю? Гадят, що невозможно. Закрити наливайки не можуть, кажуть у міській раді, бо не мають повноважень. Проте чиновники вже подали ініціативу до Верховної Ради, щоб у законодавстві змінили умови для відкриття закладів харчування. В рамках так называемой децентрализации, да, повноважень дали можливість органам місцевого самоуправління влиять на выдачу лицензии. Приняв закон о ресторанном хозяйстве, уже будут предъявляться требования к этому заведению. Що можуть правоохоронці та чиновники, то це організувати перевірку. Кажуть, це кафе на черзі. А щодо нападу на нашу знімальну групу, поліцейські відкрили кримінальне провадження. Перелік частини першої статті 171 Кримінального кодексу України – це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Санкція цієї статті передбачає від накладання штрафу до обмеження волі на строк до 3 років. Валерія Семічихіна, Кирило Піхно, телеканал «Донбас».